«Знай свої права, умій себе захистити». Така тема виховної години, яку організували для старшокласників у Свалявській школі номер 1 імені Масарика у рамках Всеукраїнського тижня права. Щоб ще раз нагадати вам про важливого надбання цивілізації, яке право, яке основні положення якого були саме і записані, започатковані у Загальній декларації прав людини. Цього дня у 1948 році Генеральна асамблея ООН проголосила Загальну декларацію прав людини. А вже Конвенція ООН з прав людини була прийнята 4 листопада 1950 року і набула чинності 1953 року. В Україні Конвенція ООН набула чинності 11 вересня 1997 року. Конвенція ООН про права дитини прийнята Генеральною асамблеєю ООН 20 листопада 1989 року. Україна ратифікувала у перший рік своєї незалежності. Тобто 27 вересня 91-го року. З цього часу є частина українського національного законодавства. Про права та обов'язки очима дітей школярам розказав учасник всеукраїнського конкурсу проєктів «Мої права, моє життя». Якщо простими словами, право – це норми, які повинні обов'язково бути у кожної людини, охоронятися, встановлюватися і гарантуватися державою. Але крім прав, у кожної дитини є і обов'язки. Аби на практиці закріпити знання дітей, фахівці організували вправу «Пізнай себе, свої права та обов'язки». Для нас важливі такі права як права на медицину, права на освіту, права на сім'ю, права на відпочинок, права на життя. Але є такі обов'язки як допомагати батькам, повага до інших і до себе, повага до законодавства і державної символіки. З цих всіх прав ми хочемо виділити 5 головних, такі як право на життя, право на громадянство, право на освіту, на медицинську допомогу і на любов. Тому що право на життя є саме головне. Ми хочемо виділити такі обов'язки, як сумлінно вчитися, поважати людей, допомагати батькам. У ігровій формі старшокласники навчилися виділяти головні права та обов'язки на даному етапі свого життя, знати і застосовувати правові норми. Мета заходу – це підвищення правової обізнаності школярів, а також прививання правової культури, адже права людини і обов'язки людини, вони закладаються ще з моменту народження. І в ігровій формі це набагато доцільніше, тому що коли учні працюють у групах, вони зближуються. Формуємо модель правових обов'язків кожного. Вони знають, як в школі казати, да, я прав, да, мені там так кладіть, бо я прав, але, на жаль, як поводити себе, да, свій обов'язок, свою толерантність, свою виховність показати, вони цього не знають. І цим заходом ми хотіли це довести як в повсякденному житті, так же само і в школі, щоб вони знали свою поведінку і свої обов'язки. У рамках Всеукраїнського тижня права подібний виховний захід провели й для учнів родниківської школи Свалявського району.